Ну, наш національний науковий центр, інститут бджільництва, має піддослідний підрозділ, державне підприємство «Нектар». Функціональними обов'язками, згідно статутом якого, є вирощування медоносних рослин і забезпеченням якісним насінням пасічників України. На жаль, до мого приходу господарство цим не займалось, вирощувало одну кукурузу і соняшник на всіх полях. От, і лише вже з 13-го року ми розробили сівозміну, яка передбачала покращення ґрунтів, тобто застосування сої, гречки, а також і фацелії, насіння фацелії для пасічників України. Ну і що цікаво, що в 2014 році ми успішно провели, засіяли поля соєю, засіяли поля гречкою. От, і в жовтні місяці зібрали хороший урожай. Це 1300 тонн сої, 224 тонни гречки, тобто вагомий врожай зібрали. От, ту ж саму гречку ми посіяли, хороші декілька сортів медоносної гречки, і насіння повинно було реалізовуватися для пасічників України. Але наші інвестори, СПГ «Доля», селянське господарство «Доля», от почало затягувати з розрахунками. І всі договірні відносини нашого господарства закінчилися 31 грудня 2014 року. От. По закінченні цих договірних відносин я ще 15 грудня попередив їх листом, що треба розраховуватися, бо закінчуються договори. Потім в січні місяці і директора свого господарства, і директора «Долі» попередив також, що треба розрахуватися так, як закінчився рік і наступив новий. Однак відповіді на мої листи не було. От, і в телефонних розмовах вони уникали розмови, говорили, що погано реалізується зерно і коштів ще немає. Відповідно, в кінці січня місяця до нас прийшов лист за підписом президента Академії аграрних наук нашого Ярослава Михайловича Гадзало про те, що керівники підприємств з бухгалтерами повинні провести внутрішні аудити своїх господарств. На основі цих листів в лютому місяці, 24 лютого, ми виїхали комісійно, провели аудит і виявили цілий ряд недоліків, тобто не цільове використання коштів, кошти на рахунок господарства не поступали, хоч частина, більше половини урожаю вже було реалізовано. От, кошти знаходились в СВГ «Долі». От. Ну, це мільйони, декілька мільйонів гривень. От. І відповідно, також директор Косяк Тетяна Петрівна надала благодійну допомогу 35 тисяч, ні з ким не порадившись, і підписала досить сумнівні договори восени на осінні роботи, де не було вказано ні калькуляція розрахунків за просіювання зерна, ні первинна документація щодо внесення добрив в землю, а також транспортні накладні техніки, яка працювала. Ці всі зауваження ми виявили і дали срок до 8 березня їй виправити ситуацію і щоб кошти поступили на рахунок господарства. Загальна сума збитків? Загальна сума збитків, ну взагалі нам СВГ «Доля» була винна 693 тисячі гривень згідно з договорних відносин, а також 200 тисяч гривень ми потратили весною на посівні роботи. Таким чином це 793 тисячі гривень чистих грошей. Крім того, вони зобов'язувались тримати апарат управління. От, а це порядка теж ще десь 250 тисяч на апарат управління. То, в принципі, на апарат управління пішли гроші, а оцих прямих коштів не було. Ну, і ясно, що ми чекали, що якийсь прибуток ми отримаємо від реалізації зерна, якого ми достатню кількість виростили. От, і, відповідно, після проведення аудиту на початку березня ми дали відповідний лист в Академію аграрних наук, проте дали цей звіт про те, що виявлений цілий ряд недоліків, і дано попередження директору до 8-го виправити ці недоліки. Однак директор Косяк до 8 березня не виправила ці недоліки, і наступний лист я направив в Академію вже 17 березня, де Ярослав Михайлович дав розпорядження академіку Гадзалу вивчити ці питання і дати пропозиції. Однак знову ніякої відповіді не було. От.
І вже у квітні місяці я побачив, що немає коштів ні на зарплату, ні на посівну кампанію. І в 17 березня ми просили дозволити звільнити косяк, так як в неї закінчився контракт 31 грудня 2014 року. І вона не дбала, виконує свої обов'язки, де були конкретні факти. То, враховуючи все це, що від академіка Бащенка не було ніякої інформації, от 7 квітня я своїм наказом звільнив її, а ми просили також і погодити виконуючого обов'язки Довго Анатолія Андрійовича, агронома самого по спеціальності, професіонала, який би налагодив роботу от, і навів би порядок у відносинах з СВГ «Доля». Тому що сама Тетяна Петрівна казала, що трудно їй ведеться розмова з даним інвестором, і вони її не слухаються. От. Таким чином, 7 квітня я написав наказ, звільнив Тетяну Петрівну з роботи. От. І 8 квітня передав печатку комісійно і призначив виконуючому обов'язки Довго Анатолія Андрійовича, який почав вникати в роботу господарства. От. І СВГ «Доля» якраз самовільно засіялась на наших полях, порушила в цьому році, порушила всі сівозміни. От ми взагалі не планували посів соняшника, посіяла більше 300 гектарів соняшника і кукурузу, тобто те, що саме найбільш вигідне. Ми до них зверталися з листами. От. Ну, вони сказали, що вони інвестори, значить, що їм видніше. От, і фактично з нами не рахувалися. Значить, відповідно, я листи певні теж направив в академію, до президії, однак також ніякої відповіді не отримав. І після того, як я звільнив косяк, була створена комісія. От, до мене приїхали, щоб я дав пояснення, чому я її звільнив. Пояснення я написав, що приїхав юрист з академії, з відділу кадрів. От, і з інноваційного розвитку, я забув, значить, який відповідає за роботу з господарствами, здається, Жуков. От. Я надав пояснення відповідні, що так як я просив погодити її звільнення і погодити виконуючі обов'язки, але більше ніж 20 днів чи 18 днів відповіді не було, от, то я мусив все-таки зберігати державні інтереси, да, от, нашого державного підприємства, захищати. Да, от, я поставив виконуючий обов'язки нового директора. І, відповідно, потім був наказ академії відновити косяк на роботі. На підставі чого? На підставі, що я порушив пункт 82, не погодив її звільнення з академіком-секретарем от, академії, із президією. З чим саме? Ну, з академіком-секретарем. Що я не погодив, там було з президією академії. От, і, відповідно, щоб її відновити на роботі, а потім погодити і звільнити. Ясно, що не було коштів, от, не ясно, де зерно, і знову її поновлювати на роботі. Да, от, тим більше, що вона недобросовісно виконувала свої обов'язки, контракт закінчився, я відповідно написав заперечення, от, що я не згідний з таким положенням, що даний директор якраз і поставлений виконуючий обов'язки, щоб розібратися, навести порядок у відносинах з фермерським господарством СВГ «Доля». Ну і за що мені 27 квітня дали догану, да? Дали догану, що я нарушив цей пункт 82. Ну я рахую, що я тут захищав інтереси мого господарства, тобто я відповідаю за і економічну, і фінансову, і господарську діяльність даного господарства, хоч там є директор, але це господарство підпорядковане нам. От, і я хочу все-таки налагодити там вирощування медоносних рослин і наладити виробництво насіння. Насіння хороших медоносів, таких як буркун,
як фацелія, от, в перспективі можна і синяк, і реалізовувати для пасічників України, щоб створювати кормову базу для бджіл. Чому? Тому що якісна кормова база – це основа благополуччя здоров'я бджолиних сімей. Є якісні корма, є медовий конвеєр, бджоли здорові, от, і пасічник тоді щасливий, і повні вилики меду. От, ми це повинні працювати над цим, поповнювати, і це ясно і екологія, тому що і та сама фацелія – це прекрасний сідерат, який як органіку можна використовувати для вирощення органічної продукції, екологічно чистої. Тобто ми його повинні поширювати. Наприклад, в Німеччині дуже багато висівається фацелії. От, вона три четверті, 75% відцвітає, її переорюють, потім на її місці вирощують чисту екологічну продукцію, а на інших місцях вирощують фацелії. У нас, до речі, нашим підрозділом в нас запатентована унікальний сорт фацелії Аліна, яка затребована для всіх пасічників. І таким чином даний директор виконує обов'язки по сьогоднішній день, але він виявив, що 182 гектара на сьогоднішній день посіяні неякісно, і там вони заростають бур'янами. Відповідно, він звернувся до мене з зверненням, от, щоб я звернувся в академію, щоб створили комісію і що треба робити пересіви цієї площі. Я, відповідно, також звернувся з відповідними листами до президії НАН, однак ніякої відповіді по цьому питанню не отримав. Тепер ось прийшов лист, розпочала роботу вже прокуратура. Прокуратура і контрольно-ревізійне управління в Гадяцькому районі Полтавської області по питаннях господарської діяльності ДП ДГ «Нектар». Ну, неприємно, звичайно, от, але ж виходить, що якщо ми мало переживаємо за державні підприємства наші піддослідні, то ясно, що такі випадки будуть траплятися. От, якщо ж його зразу реагувати і контролювати, то ясно, що не дійшло до слідчих органів. Через це ясно, що зараз слідство працює. От. Тут якраз Анна Валерійовна Балян написала мені лист, що вона не погоджується, що президія на АН не дає згоду на призначення Довгуду на посаду директора, хоча я ніякого погодження ще не направляв, тому що він виконує обов'язки і проходить слідство. І поки слідство не закінчує роботу, то недоцільно міняти директора, та й хто піде зараз директори, коли там проводяться слідчі дії. От. Через це ясно, що треба дождатися заключення і роботи прокуратури, і контрольно-ревізійного управління, і вже тоді разом рішати питання затвердження даного директора чи іншого директора, але для того, щоб господарство працювало плідно і щоб воно займалося не вирощуванням тільки кукурудзи і соняшника, а вирощуванням якраз насіння медоносів, для чого воно призначено. І для чого воно функціонує при інституті. І в наступному і чи в противному разі, тоді для чого це господарство, для чого я буду відповідати за нього, да, нести відповідальність, коли воно не працює на галузь, а працює непонятно на кого, от, і хто там його підтримує. Да, от. Скажіть, будь ласка, ви згадали про Догану, а мотивація Догани, тобто за що вам її винесли? Мотивація Догани така, що я порушив пункт 82 статуту Академії аграрних наук, що не погодив звільнення директора з президією Академії аграрних наук. А можете прочитати, як воно звучить? За що саме Догана? Галатюк Олександр Єстафійович, директор Національного центру, без погодження з президією НААН звільнив директора ДП ДГ «Нектар» Косяк. Своїми діями Галатюк порушив пункт 82 статуту Національної академії аграрних наук, затверджений постановою Кабінету міністрів від 28 березня 2012 року. Розглянувши службову записку з комісії з перевірки фактів, викладений у доповідній записці директора ДП ДГ «Нектар» Косяк та пояснення директора Національного наукового центру Інституту бджільництва Галатюка, керуючись статтею 147 Кодексу законів про працю України, наказую оголосити Догану Галатюку Олександру Єстафійовичу, директору Національного наукового центру Інституту бджільництва, у зв'язку з порушенням вимог трудової дисципліни
пункт 82 Статуту Національної академії аграрних наук та пункт 6.12 Статуту Національного наукового центру Інституту бджільництва імені Прокоповича при здійсненні своїх повноважень щодо звільнення з посади директора підпорядкованого дослідного господарства державне підприємство «Нектар». Довести наказ до відома під розпис і контроль виконання залишаю за собою. Да? Скажіть, будь ласка, а коли звільнялася пані Косюк? Косяк. Тетяна Петрівна. Мотивація яка була у наказі про звільнення? За власним бажанням чи по факту закінчення контракту? Було там пункт 3.1 в зв'язку з закінченням контракту та недобросовісним виконанням своїх обов'язків. Там є такий пункт 3.1, який передбачає дострокове розірвання відносин по контракту. Тобто в неї і закінчується контракт, і недобросовісне виконання своїх обов'язків. Яким чином у такій ситуації ви можете виконати наказ аграрної академії і поновити її на роботі, якщо я, наскільки розумію, це може зробити тільки суд? Так, тут ви правильно відмічуєте, що в даній ситуації я не мав права вже її відновлювати на роботі, тому що були нанесені значні економічні збитки. І, до речі, треба сказати, що після того, як я її звільнив 7 числа, то через 3 дні зразу і прийшла частина грошей. Прийшло 410 тисяч, от, тобто інвестор вже задумався, що щось не так, і частину грошей прийшло на розрахункові рахунки ДП ДГ «Нектар». Хоч вже появились кошти, за що можна виплачувати зарплату і працювати далі. Але решту коштів він не повернув і на сьогоднішній день. Тобто от іде розслідування і прокуратури, і КРУ, і ми чекаємо, що вони винесуть своє заключення про те, яку суму ще дане господарство вине нашому господарству. В документах, які ви показали, фігурує сума понад 7 мільйонів гривень. Що це от за сума? Розкажіть про неї. Попередніми договорами, які були заключені, передбачалася посівна кампанія на 3,4 мільйона і осінні роботи, і разом сума порядка на 5,2 мільйона. Тобто це затрати на посівну і осінню кампанію по збиранню врожаю і доведення його до завершення. Але ж ми побачили, ми ж не фахівці, от, але ми побачили, що договори були заключені на значно більшу суму, на 7,2 мільйона, тобто більше, ніж на 2 мільйона гривень. І крім того, ще оставалося порядка 300 тонн сої і 80 тонн гречки нереалізованої. От. І цікаво, що акти виконаних робіт були написані на одній сторіночці. От. І ніяких підтверджуючих документів, первинних документів, при цих актах не було. Що викликає великі сумніви про такі суми виконання робіт. Тобто це потребує перевірки компетентними органами, от, тому що на одному листочку можна багато що написати, але якщо немає ніяких підтверджуючих документів, актів додаткових, і транспортних накладних, і накладних на матеріали, які витрачені при посівній компанії, то тут можуть бути певні зловживання, і до цього треба підходити досконало і відповідально. Скажіть, будь ласка, районна прокуратура порушила на підставі чого справу? Заяви якоїсь чи власного виявлення фактів? Районна прокуратура порушила справу на основі звернення виконуючої обов'язки директора Довгого в ОБЕП районне і в обласну прокуратуру. Чому? Тому що доля продовжувала самовільно сіяти, от, не рахувалася з тим, що договори не досить легітимні, от. І самовільно посіяла і порушила сівозміни, і сіяла не ті культури, які були заплановані і скоординовані академією ще в 2014 році, навіть ще в 2013 році. Тобто в 2013 році була складена схема сівозмін, які треба провести на полях, бо до того, як я прийшов директором, то в даному господарстві 3 роки підряд сіялась кукуруза, а 4-й рік – соняшник. Тобто на всі, і земля, ясно, що була виснажена,
І для того, щоб далі хазяйнувати, треба її відроджувати. Через це була створена спеціальна сіозміна, яка передбачала чередування сої, гречки, кукурузи для того, щоб відновити сівозміну на полях. І ясно, і було заплановано вирощування фацелії як для насіння медоносів. Оце підприємство «Доля», яке ви називаєте інвестором. Да. Я так розумію, вони використовують площі вашого господарства «Нектар» і висіюють там ті культури, які вважають за потрібні. Ну, згідно з першим договором, яким було заключено от, з ним, то вони висіяли все згідно з сівозміною, яка була затверджена в академії. А вже ось в цьому році вони вже висіяли, як вони захотіли. Тобто, не рахуючись не з тою сівозміною, яка була затверджена з академії, не рахуючись з тим, що ми давали певні приписи і говорили їм, що не можна сіяти зараз соняшник, тому що рік назад було всі поля засіяні соняшником, і вони знов порядка там 370 гектарів посіяли соняшнику, от, що і врожаю не буде, і куди ж ми йдемо, що з землею буде, що ми завтра будемо сіяти. Ви як власник цих угідь, чому ви не можете зупинити цей процес і розірвати стосунки? Через це директор подав в суд на дане господарство, от, в Полтаву, от, для того, щоб розірвати договір з ними. Тому що силою ми ж не можемо якимись силовими діями впливати і діяти. Да? Тобто ми працюємо легітимними законними методами. Відповідно, він зібрав матеріали, директор господарства подав в Полтаву в суд. І ми ждемо рішення суду. Чи мав право він засівати, от, і чи він мав право діяти по тому договору. Тому що цікаво, що той договор підписала Косяк, не порадившись ні зі мною, ні з академією. Ніхто там підписів на тому договорі з нас не ставив, хоч попередні договори ми, відповідно, проходили процедуру погодження з президією. Тепер же ж на 15-й рік ніхто цієї процедури ніхто не проходив, тобто вони не проходили. І отак, як хотіли, так склали договір, і, до речі, що в договорі написано, що доля повинна була сіяти 270 гектарів соняшнику, а решту кукурузу. А весною вийшло, що вона засіяла 370 гектарів соняшнику, а решту кукурузу. А соняшник взагалі не можна сіяти в цьому році. От. І про ці всі факти ви повідомляли академію? Так, про ці всі факти повідомляв, і на сьогоднішній день 182,3 гектара посівів частини соняшника і кукурузи потребують пересівання, тому що заростають бур'янами і не розвиваються не так, як треба, і зменшена кількість насіння на гектар, тобто врожаю там не буде, ефективної роботи не буде. Ми також звернулися в академію, щоб створити компетентну комісію, щоб оцінила доцільність пересіву. Ну, поки що мовчать. Скажіть, будь ласка, в академії хто безпосередньо є вашим куратором, керівником? Ну, безпосереднім нашим куратором, керівником є Бащенко Михайло Іванович, от, який якби курірує наш інститут, як керівник відділення. От, ці всі питання він знає, тому що ці всі листи йдуть до нього, але ніякої відповіді від нього я не бачу. Тобто десь вони лягають під стіл, ці бумаги, і зворотного зв'язку немає.